Відсьогодні для волонтерів запрацювали нові правила ввезення гуманітарної допомоги із-за кордону. Зміни затвердив Кабінет міністрів 5 вересня цього року. Про це розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Оксана Смолій під час громадського обговорення за участі волонтерів. Серед основних змін – впровадження доступного електронного інструменту обліку гуманітарної допомоги. Перш за все, користувач має зареєструватися в автоматизованій системі за допомогою кваліфікованого електронного підпису, так званого КЕПу. Після цього отримати номер в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, внести перелік товарів, які планується завозити, зберегти унікальний код гуманітарної допомоги, подати декларацію з цим же ж кодом на митницю в електронній та паперовій формі, ввести допомогу, розподілити і, звісно, прозвітувати. Оксана Смолій каже, використовувати паперові декларації для ввезення гумдопомоги можна до 1 квітня. Про це йдеться у постанові Кабміну від 20 листопада. Це дасть змогу організаціям, які завозять гуманітарну допомогу, продовжувати свою діяльність за звичним режимом, тобто тим самим паперовим декларуванням. Про автоматизовану систему розповіла начальниця відділу Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Уляна Ярощук. Перш за все, в автоматизованій системі потрібно зареєструватися як отримувач гуманітарної допомоги. Тому що якщо не будете зареєстровані і поїдете на перетин митного кордону, вас не пропустять. В автоматизованій системі також підтягується декларація по новій формі. Тобто всі ваші автомобілі, якщо є на даний момент на митному кордоні, вас митниця не пропустить, оскільки вони хочуть вже нову декларацію по новому зразку. Волонтерка Наталія Кіндрацька розповідає, за новими правилами, аби перевезти гумдопомогу через кордон, треба вказувати її отримувача. За її словами, це може ускладнити отримання допомоги. Ускладнить здебільшого навіть, можливо, не для нас, ускладнить для людей. Тому що, ну я кажу, буде привозитися суто товар під людину, під лікарню, під військову частину. Якщо виникли якісь потреби нагальні, там от зараз в мене є там три медичні ліжка, які я зараз віддаю, я довго шукала, кому їх віддати, зараз віддаю Чортківська районна лікарня. Скажем, зараз я вже це, от якби привезли ці ліжка зараз, я б вже це не змогла зробити. Волонтер Володимир Мосейко розповів, що думає про нововведення. З одної сторони, ця постанова дуже потрібна, тому що є такі волонтери, які зловживають волонтерським рухом, перевозять на свої магазини, перевозять волонтерську допомогу під свої хаби. З другої сторони, ця постанова потрібна до опрацювання, тому що є дуже багато нюансів, і воно додає трошки більше проблем оформлені.